το προσώπο του λελιτικότος, το προσώπο του λελιτικότος επιτιδευόταν. Ο παρόν εισέγωγε το μη διακούσε ...1792 року в Нямицькому монастирі, що на території нинішньої Румунії, старець Паїсій Величковський закінчував черговий переклад. Особлива радість переповнювала ченця. Грецькомовний твір у перекладі слов'янською мав стати для православного світу тим орієнтиром, що вказуватиме шлях до праведності і спасіння. Цей твір із безцінним словом мудрості святоотецьких повчань називався «Філокалія» або у перекладі з грецької «Добротолюбія». Священна книга, яка мала нести слово істини майбутнім поколінням, також була квінтесенцією зусиль Паїсія Величковського, спрямованих на цілковите оновлення духовного життя і зміцнення істинних цінностей у церкві. Рух, що розгорнувся у православному світі в той час і врятував його від занепаду, мав за свого ідейного натхненника отця Паїсія, який усе своє життя присвятив пошукам правди і доброчесності. Світло, запалене преподобним, за його задумом, має і сьогодні освітлювати наш життєвий шлях. Петро Величковський народився 21 грудня 1722 року у Полтаві в родині спадкових священиків. Його батько, дід і прадід були настоятелями Полтавського свято-Успенського собору. Здавалося, майбутнє Петра визначено. Однак сам хлопець був іншої думки. Із лагідним та водночас твердим і незалежним характером юнак змалку не йшов на компроміси у питаннях боротьби за справедливість і добро. Навіть початкове навчання він залишив у 9 років, бо не був задоволений рівнем пропонованої освіти. Відтак Величковський вирішив займатися самоосвітою і досяг у цьому помітних успіхів. Чого варто лише те, що всю Біблію він прочитав ще в 10 років. Натомість, після смерті батька і старшого брата, матір Петра Ярина, прагнучи зберегти за тепер уже 13-річним хлопцем посаду настоятеля Полтавського Успенського собору, домагається аудієнції з київським митрополитом Рафаїлом Заборовським. Вражений розумом і духовною зрілістю юного Петра, митрополит без вагань видає йому грамоту на полтавську протопопію. Але з однією умовою – закінчити спершу Києво-Могилянську академію. Могилянка в той час була провідним навчальним закладом Східної Європи. Тут здобували освіту видатні українські просвітники і діячі вітчизняного православ'я. В академії навчалися Григорій Сковорода, Арсеній Мацієвич, святителі Павло Тобольський та Іосаф Білгородський.
Величковський прийшов сюди, в Києво-Могилянську академію, в той момент, коли рух відбувається по всій Європі, в тому числі в Східній Європі, до просвітництва. І гарним символом цієї доби просвітництва є цей сонячний годинник. Світло має висвітлювати в людині максимальний потенціал того, що даровано Богом кожній людині. У Києво-Могилянській академії Петро Величковський потрапляє до братства однокласників, які понад усе ставили високочеснотне життя, аскетизм і чернецтво. Головними постулатами їхнього світогляду були «Не суди ближнього свого, хоч би ти на власні очі бачив його гріхи», «Ні до кого не виявляй ненависті», «Усім серцем прощай кривди всім, хто тебе скривдив». Хлопці заприсяглися один одному, що підуть ученці, але обов'язково у монастир бідний. Лише у такому, на їхню думку, було спасіння. Зрештою, ще в перші роки навчання Петро Величковський йде до Китаївської пустині і проситься ученці. У своїй келії ігумен тричі просить юнака сісти. Але той сором'язливо відмовляється. Настоятель бачить у такій поведінці недостатнє смирення і неготовність Петра до чернечого послуху. Уже з перших років навчання Петро Величковський усе більше поглядає в бік монастиря і все менше цікавиться наукою. Однак, отримавши відмову від настоятеля Китаївської пустині, юнак розуміє, що поки ментально не готовий до чернецтва, і смиренно повертається до академії. Але недовго Петро студіюватиме тут науки. Провчивши 4 роки замість належних 10, він полишає стіни Могилянської академії і вирушає на зустріч чернечому життю. Звичайно, в школі, куди він потрапив, не йшлося про якусь секуляризацію. З стін цієї школи вийшло більше, ніж 20 святих канонізованих, в тому числі Феофан Затворник трошки пізніше, який також займався перекладом філокалії. Отже, йшлося не про опозицію світське-секулярне. Йшлося про те, що на відміну від Сковороди, свого сучасника, він шукав способу життя не мандруючого філософа, а, власне, чернечого. Мандруючи Україною, Петро тримає шлях через Любич, Чернігів і Ржищів. У Медведівському Свято-Миколаївському монастирі біля Чигирина, на території тодішньої Польщі, Величковський нарешті приймає рясофорний постриг з ім'ям Платон. Але завершується все драматично. Польський урядник, не домігшись від ченців виконання своїх вимог, зачиняє монастир і забирає ключі. Вирушивши до Києва, Платон Величковський на короткий час отримує послуг у Києво-Печерській лаврі, де, працюючи в друкарні, він занурюється у царину давніх духовних повчань. Направляти молодих ченців на послуг у друкарню – то була тодішня лаврська практика. Так новачки долучалися до знань і вивчення церковної літератури. Одначе Величковський прагне послугу передусім аскетичного, і лавра з її величчю і славою не може його втримати. Молодий чернець залишає Печерську обитель і вирушає на пошуки невеликого монастиря. Проте втілити свій задум Платону непросто. Стан православ'я на лівобережній Україні не може викликати нічого, окрім пригнічення і відчаю. Деструктивна політика Петра І щодо церкви, скасування патріаршества та ухвала духовного регламенту стали причиною кризи у православ'ї на території тодішньої Російської імперії. Особливо тяжким був удар для невеликих монастирів та монахів-пустельників. І виходу з цієї ситуації, здавалося, немає.
З тяжким серцем Платон наважується залишити батьківщину і вирушає у благословенну для кожного православного землю Молдовлахію. Там чернець аскет може відчути духовну гармонію. Там квітне віра та міцніє монастирське життя. Мандруючи молдавською землею, Величковський знаходить душевну наснагу й умиротворення. Це від цілковитої духовної свободи. Відчуття, що прийшло до нього лише тут, на землі, де по-справжньому міцніє православ'я. Όσον αφορά τώρα τη Μολδαβία και τη Βλαχία ή Μολδοβλαχία, όπως είναι у 15-16 століттях Молдовлахія була автономною республікою в складі Османської імперії. Можемо сказати, що після взяття Константинополя і падіння Візантії такий статус забезпечував їй привілеї, тому що влаські і молдовські господарі вважали себе наступниками візантійських імператорів. Таке становище давало їм можливість жертвувати великі кошти як афонським, так і іншим монастирям. Відвідавши кілька чернечих обителей, Платон надовго зупиняється у Свято-Миколаївському скиті в Тройстенах. Окрім внутрішньої гармонії, знайденої завдяки довгоочікуваній свободі дій, він також відкриває для себе нові духовні рубежі. На його шляху від Полтави через Київ до Афону або Нямецького монастиря в Румунії він, власне, шухав ту тишу внутрішню і той шлях до внутрішнього розуму, до розумної молитви, як він казав, для того, щоб, власне, віднайти не ілюзорне, не якісь фантазійні, а реальний шлях до Бога. Саме у Тройстенах Величковський вперше побував на святковій літургії за афонською традицією, що надихнуло його ознайомитися з афонським чернечим уставом. У молодого ченця з'являється нова заповітна мрія – сходження на святу гору. Слава Тіє, Христос, і Дмитрія, воно судиш для нас, слава Тіє! Афон відтепер займає усі його думки. Тільки там, у головній обителі православного чернецтва, він зможе повністю віддатися службі Господові. Тільки там можна здобути найглибші знання і духовний досвід. Тільки на Святій Горі, на основі православного аскетизму, що зветься старецтвом, можна відшукати смирення і єднання з Богом. До того ж, Платон не полишає надії знайти духівника. І Афон тепер видається найкращим місцем для цього. Ще у Молдавії братія пропонує Платону прийняти ієрейство. Але Величковський рішуче відмовляється, вважаючи себе негідним сану священника. Він залишається вірним своїм принципам, які полягають передусім у прагненні аскетичного подвигу. На Платона Величковського чекає свята гора Афон. Thank you.
Афоні Платон одразу відчуває неабияке піднесення. Тут, у центрі православного чернецтва, Величковський ніби повертається на батьківщину – в Україну. Його тривалим пристановищем стає земля Пантократорського монастиря, де була велика колонія українців. Серед земляків випробування перших років шукань на Святій Горі проходили куди легше. Саме сюди, 1746 року, в долину Пантократорського монастиря на Афоні, прибув інок Платон Величковський. Йому 24. Віднині це місце стане для нього втіленням принципів добротолюбія, писемного спадку святих отців-аскетів, сенсу всього його життя. У 18 столітті Свята Гора переживала важкі часи. У період Османської імперії Афон був обтяжений ярмом високої порти. Ця ситуація вимусила афонські обителі змінити свій спосіб життя. Вони перейшли від гуртожитнього, так званого кіновійного, до осібножитнього уставу. Натомість Платон Величковський намагається нарешті здійснити свої сокровенні устремління і відшукати джерело духовної настанови. Весь свій час на Афоні Платон присвячує тому, заради чого прибув на Святу Гору. Обходячи пустельників-слов'ян, які жили в поодиноких келіях, він кілька років шукає наставника, дні якого б минали в тиші, безмовності і бідності, і який навчив би його істинного чернецтва. Проте, не знайшовши такого наставника, Величковський поселяється в одній із келій. Сил у духовних пошуках додає занурення в стародавні священні тексти, взяті переважно в болгарських і сербських монастирях. Вивчення книг слов'янськими мовами полегшує розуміння духовного спадку православ'я. З 1750 року у келії святих Костянтина та Єлени у житті молодого інока Платона сталася переміна. Упали його коси долу, вдягли його у лати чернечого війська і нарекли Паїсієм. Розпочався новий шлях. Величковський переосмислює головне призначення чернечого послуху, усвідомлює роль духівника для ченців. Сам він нарешті припиняє шукати духовного наставника і звертається до книг, у яких тепер прагне знайти слова повчання. У своїй келії Паїсій приймає ченців, які потребують поради і настанови. Саме вони стають його першими учнями.
Для подвижника місія духовного наставника стає ключовою у подальшому житті. Він віддає іншим те, чого свого часу не отримав сам. Авторитет Паїсія серед афонських ченців стрімко зростає. Усе більше спраглих сердець хочуть бути з ним поряд. У келії стає затісно, і виникає потреба заснувати окремий скит при Пантократорському монастирі. Основу нового скиту святого пророка Іллі складають ченці-українці. Серед них багато колишніх козаків, які вирішили завершити своє життя на Афоні. Викликає захоплення завзяти будівництво, яке розгорнула братія Іллінського скиту на чолі з отцем Паїсієм. За короткий час було зведено 16 келій, церкву, трапезну, пекарню і поварню. Обителі активно допомагає коштами Запорізька Січ. Та, зокрема, її останній отаман Петро Калнишевський. Свого часу молдавський князь Дабіш так говорив про свято Іллінський скит. Це живий куточок далекої України з усіма її характерними особливостями, з традиційною гостинністю, пересадженою на легендарний ґрунт Афону. Доброї поради й отецького благословення потребують не лише прості ченці. До отця Паїсія звертаються і високі церковні ієрархи. Зокрема, своїм духівником його вважає колишній константинопольський патріарх Серафим. Слава про визначного аскета шириться й за межі Афону. До Паїсія Величковського задля духовної наснаги стікаються ченці з багатьох країн. Запрошують праведника служити і в Пантократорський монастир, де він разом з братією обителі править богослужіння тепер вже грецькою мовою. Сам же Паїсій намагається віднайти духовні настанови у святих отців минувшини, у найбільших провідників християнської думки. У нього був особливий зв'язок із книгою, із Словом Божим, словом у текстах отців церкви. Зв'язок, подібний до зв'язку монаха зі своїм старцем. У преподобного Паїсія не було свого духівника, і святоотецький спадок йому його замінив. У пошуках істини в глибинах давньої мудрості Паїсій проявляє завзятість і цілеспрямованість. Вивчаючи Григорія Синаїта, Антонія Великого, Ісихія Єрусалимського, отець Паїсій жадає повернути православній церкві давно втрачені духовні орієнтири, на яких має стояти християнська віра. В творах великих святих давнього часу він сподівається надбати слово надії і натхнення, слово, яке вестиме до просвітлення і істинного шляху. Читаючи стародавні тексти, Величковський захоплюється їхнім впорядкуванням та перекладом слов'янською мовою. Ці прагнення українського ченця привертають до нього однодумців, що також бажають повернути православну віру до істинних святоотецьких традицій. Головними постатями, долі яких переплилися з Паїсієм, стають святитель Макарій Коринтський та преподобний Никодим Святогорець, які дуже шанували Величковського і на яких він мав значний вплив. Святитель Макарій, який був свого часу митрополитом Коринфським, цілковито віддається ідеї відтворення і поширення святоотецького спадку і ставить собі за мету видати найупорядкованіше зібрання святоотецьких творів.
Взявши за основу кілька стародавніх збірок з бібліотеки Ватопецького монастиря на Афоні, митрополит Макарій включив у майбутню працю писемні надбання за більш ніж тисячолітній період – із 5 по 15 століття. Святитель зібрав і впорядкував твори різних авторів, а преподобний Никодим виконав роботу редактора. Зрештою, доробок дістав назву «філокалія» або у перекладі з грецької «добротолюбіє». «Добротолюбіє» було видане досить невеликим накладом завдяки зусиллям святителя Макарія. Потім воно вийшло досить невеликим накладом слов'янською мовою. На відміну від більшості цих книжок, вона стала справжнім вибухом. Однією з найбільш популярних книжок з православної духовності, такою квінтесенцією, власне, візантійської православної духовності. Поєднавши духовну мудрість багатьох віків, твір стає джерелом духовної наснаги для наступних поколінь. Назва духовної збірки якнайповніше відображає її суть. Вона є квінтесенцією православного надбання більше, ніж за тисячоліття. Її головне завдання – ствердження добра, благочестивої мудрості і внутрішньої справи. Отець Паїсій одразу зажадав перекласти «Добротолюбіє», видане 1782 року митрополитом Макарієм у Венеції. Першим перекладом філокалії стане саме праця Величковського слов'янською мовою. Одначе цьому передуватимуть довгі роки кропіткої і самовідданої роботи. І в роботі цій Паїсій Величковський, митрополит Макарій та преподобний Никодим не були самотні. В цей час на Афоні зароджується так званий Коливацький рух. Рух за оновлення церковного життя. Рух, що надавав православ'ю нової сили та енергії поступу. Цей рух, предтечею якого був і сам преподобний Паїсій, прагнув підняти православ'я на вершину істинного духовного шляху. Прагнув відродити справжні свято-отецькі традиції. Рух, що зародився як внутрішньоафонська дискусія щодо богослужбових приписів, згодом поставив собі за мету цілковите оновлення Вселенського православ'я. Падіння Візантійської імперії і, як наслідок, столітні репресії православ'я з боку турецької влади привели церковне життя Греції до занепаду. Тож Коливацький рух став справжнім порятунком для православної віри у 18 столітті. Рух Коливадів, що згодом дістав назву «філокалістичне відродження», за турецького панування був найпліднішим. Його прибічники прагнули передусім відновити повноцінне церковне життя у Вселенському православ'ї. Паїсія збігався з напрямом діяльності Коливадів.
Відродження гуртожитнього чернецтва було для подвижника одним з головних прагнень, що виявилося ще під час його настоятельства в Іллінському скиті. У той час на Афоні з трьох основних видів чернечого укладу бракувало саме гуртожитнього. Ченці надавали перевагу осібно-жительному, тобто проживанню по кілька осіб під опікою старця, або ж пустельницькому укладу, тобто повному усамітненню. Натомість саме в гуртожитньому укладі преподобний Паїсій бачив шлях до відродження чернечих традицій. Співжиття монахів великими групами брало за зразок життя святих апостолів разом зі Спасителем. І за аналогією мало налічувати чернечі групи, що складались щонайменше з 12 ченців. Прихильники Кіновії слушно вважали усамітнення подвигом, на який здатні лише досвідчені ченці. Для молодих же, безумовно, кращим було проживання великим гуртом. Для спільної боротьби зі спокусами під керівництвом настоятеля. За таких умов ключовою в гуртожитньому чернецтві ставала постать ігумена. У цій ролі Паїсій Величковський завжди був прикладом для інших. Діяльність Паїсія і його величезний вплив серед афонських ченців на той час вели до логічних наслідків. Йому надходить пропозиція стати настоятелем монастиря Симона Петра, що фактично був покинутим і стояв порожнім. Пропозиція була якраз на часі. Число братії українського Іллінського скиту збільшувалося, і нове призначення Паїсія могло сприяти розширенню обителі. 15 квітня 1762 року в наш монастир прийшов духівник, отець Паїсій з братією, числом 35. Вони проживали в пантократорському скиту пророка Іллі. Він прийшов, аби постійно проживати в ньому, берегти і управляти, як вправний господар. Ставши ігуменом Симонопетерського монастиря, Паїсій Величковський докладає усіх зусиль для розбудови цієї чернечої обителі. Проте вагомим чинником залишалось турецьке гноблення. Утиски османської влади зрештою спонукають Паїсія Величковського зробити важкий крок – залишити Афон. Після 17 років на Святій Горі Паїсій знову звертає свій погляд на молдовлаську землю. Старець Паїсій в Симонопетрському монастирі пробув лише 3 місяці. Борги, залишені попередньою братією, до того ж, обтяжливі побори османської влади змусили його повернутися в Віллінський скит. Згодом Величковський вирішує назавжди залишити Афон. Навіть благання афонських ченців не можуть його зупинити. Разом із преподобним Паїсієм у Молдовлахію вирушає і його братія – 64 ченці. Оселяються всі вони на Буковині у монастирі Драгомирна. А вже через 3 роки число братії потроюється. Саме тут Величковський
вводить новий устав за чином Афонської гори. Ніщо тепер не заважає йому втілювати таке монастирське життя, яке він давно замислив. Але головною для Паїсія Величковського і його учнів стає літературна і перекладацька діяльність. Розпочата на Афоні і надзвичайно плідно продовжена в Молдавії. Цінність цієї роботи важко переоцінити. У XVIII столітті, попри розвиток друкарства, в Україні та загалом Східній Європі серед релігійної переважала література грецькомовна. Лічені твори були у перекладі слов'янської, та й кількість примірників була мізерною. Паїсій ставить завдання дати можливість українцям та й іншим східнослов'янським народам вивчати церковну літературу. У Молдавії книжний послух стає для братії Паїсія наріжним каменем духовного життя. Величковський розглядає постійне читання духовної літератури як один зі способів служіння Богові. «Коли ви відійдете від зацікавлення і читання отецьких книг, – повчає праведник, – то відпадете від Христового миру і любові, і ввійде в вас бунт, ремствування та безладдя, незадоволення та осуд один одного». Справжню перекладацьку школу засновує у Молдавії Паїсій Величковський. Вивчивши самотужки не лише грецьку, а і її стародавні варіанти, він спонукає і своїх учнів навчатись цієї мови. І з багатьма займається сам, а декого відправляє за знаннями у різні куточки тодішніх Молдавії, Валахії і Греції. Завдяки подвижництву Величковського з'являються близько 300 перекладів і виправлених та відредагованих творів слов'янською мовою. Справедливо буде зазначити, що ні в українському, ні взагалі східнослов'янському православ'ї не знали досі таких масштабів перекладацької справи. Та й, напевно, після отця Паїсія не було у нас людей, чий труд залишив би настільки вагомий слід у церковному та культурно-літературному житті України. Ми бачимо, що Паїсієва община тут, у монастирі Драгомирна, сягла духовного апогею. Як квітка росте і розпускається, так і обитель ця розвивалася упродовж 12 років. Прикметно, що перебуваючи на молдавській землі, преподобний отець підтримує тісні зв'язки з батьківщиною, де, у свою чергу, його не забуває й товариство Запорізької Січі. Відлитий 1767 року на замовлення запорожців «Мідний дзвін» було подаровано преподобному Паїсію і доставлено сюди, до монастиря у Драгомирні. На дзвоні вибиті такі слова: «Коштом доброхотчиків війська Запорозького низового». Охочих допомагати православній вірі завжди було достатньо серед січового лицарства. І отець Паїсій постійно відчуває їхню підтримку з України. України, милої батьківщини. Красу української природи просвітник зберігає у своєму серці до кінця життя. Не забуває він і рідної мови. А в листах підписується «Родимець Полтавський». Десять років тривало ігуменство Паїсія в Драгомирні. Та після чергової російсько-турецької війни Буковина мала відійти до Австрії. Не бажаючи залежати від влади Габсбургів, Величковський змінює Драгомирну на Секул, де був інший молдовласький монастир. Літературна праця триває і в Секулі. Та скоро братії, яка налічує 350 ченців, стає тут затісно. Тож настоятель звертається до молдавського воєводи Костянтина Мурузі з проханням посприяти розширенню обителі.
авторитет і слава отця Паїсія відіграли свою роль. І воєвода віддає йому найстаріший монастир Молдавії у місті Нямець. Нямецький монастир, що на території нинішньої Румунії, значив для молдовласького народу приблизно те саме, що Афон для світового православ'я. Саме тут Богом було визначено Паїсію створити найвагоміший доробок своєї самовідданої титанічної праці. Саме тут йому було покладено скінчити свій життєвий шлях. Тут пройшли 15 його останніх років. За ігуменства Паїсія Величковського, Нямецький монастир стає чи не найбільшою гуртожитньою обителлю православного світу. У цей час тут перебуває близько 1300 ченців, представників більш ніж 20 національностей. Нямецький монастир стає для преподобного отця місцем, де дає плоди його багаторічна праця. Мудрий і смиренний старець ніби підсумовував своїми творами власні світогляд і життєвий шлях. Так само, як людина долає свій Еверест і йому відкривається новий простір, він вбачав в цьому творче завдання. І ми знаємо, що кращі переклади міняють добу. Вони просто змінюють контекст. Коли людина відкриває для себе нових авторів, це може змінити життя. Вершиною перекладацької діяльності Величковського стало вже згадане добротолюбіє митрополита Макарія. Переклад слов'янською побачив світ 1793 року. Слід сказати, що Паїсій не чекав на видання добротолюбія. За багато років він підготував переклади святоотецьких творів, адже це було справою його життя. Тобто він не чекав на добротолюбіє грецькою, щоб потім видрукувати його слов'янською. Цей перший переклад ми маємо тут, у монастирі. Преподобний Ніл Синайський у добротолюбії казав: «Хліб – харч для тіла, добрий вчинок – для душі, а духовна молитва – харч для розуму». Паїсій Величковський слідував як цьому, так і іншим принципам твору, що є зібранням мудрості й істини. У своєму творі «Кріни сельні» Величковський, як істинний чернець аскет, у свою чергу учить: безпристрасність полягає в тому, щоб не лише уникати гріховних справ, а й не хотіти їх. У Нямці Паїсій пише ще один твір, присвячений так званій внутрішній молитві або ж молитві розуму. Ця молитва була основою ісихаського вчення, переконаним прихильником якого був старець. Вчення, що полягало у самозаглибленні як основі діалогу з Богом. Воно пропагувало практику постійної молитви задля єднання з Господом. Цю молитву, що її ще називали Ісусовою, отець Паїсій закликав творити повсякчас. І звучати вона мала так: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене». Що таке розумна молитва? Це коли ми відчуваємо присутність Божу через заклик Його імені. Бо в імені Божому
Його присутність, Його енергія, Його благодать. Коли ми закликаємо ім'я Боже з увагою, з розсудливістю, у тиші, тоді до нас через молитву приходить відчуття присутності Божої. Захисту внутрішньої молитви преподобний Паїсій присвячує літературні творища на Афоні. На схилі ж віку старець цілковито переконується у її надзвичайній важливості для кожного християнина. Невпинна, безперервна молитва веде нас до благодаті Божої, наближує до Христа. У ній присутній сам Господь. Добротолюбие – це уставна хартія справжнього внутрішнього життя у Христі. Вона закликає до молитви. Головне у цей час для преподобного Паїсія – упевнитися, що зусилля його дадуть результат, і істина Слова Божого та православні традиції утіляться у житті усіх християн. І сподівання подвижника були не безпідставними. Численні його учні готувалися втілювати його настанови й заповіти. І шлях їх був повсякчас благословенним. Показово, що наступні після отця Паїсія 7 ігуменів Нямецького монастиря були українцями з учнів преподобного. І нині настоятель-обителі – українець за походженням. Після смерті Паїсія багато його послідовників продовжували роботу над перекладами та в друкарні, несучи світло православ'я до сьогодні. У 21 столітті ми можемо відчути дух преподобного Паїсія як у Нямецькому та інших монастирях Молдавії, так і в усьому православному світі. Помирає Паїсій Величковський 15 листопада 1794 року. Йому було 72. Останнім його письмовим твором стала повість про Святий Собор. Автобіографічне слово до всієї своєї численної братії. Вдячна братія, вустами свого ченця Омеляна Деяковського, у надгромному панегірику відгукується на цю сумну подію таким віршем. Лиця твого образ, Паїсію славний, з'явити б міг художник мистецтвом управний. Та знаю, розум, добрий і дивний у світі, ніхто не може словом гаразд зобразити. До сонячного світла буває умрівний. Ти був до самого сонця, наш отче, подібний. Зразком смирення для кожного християнина є прагнення шукати відповіді на найважливіші питання протягом всього свого життя. У храмі Вознесіння Господнього, де поховали святого отця, на могильній плиті вибито. Тут спочиває блаженніший отець і єромонах, і архімандрит, старець Паїсій. Українець, що з Афонської гори прийшов 60 учнями в Молдавію, і тут, багато братії зібравши, гуртожитність оновивши, до Господа відійшов. 2013 року з благословення митрополита Феофана відкрито могилу Паїсія Величковського і віднайдено його святі мощі. Деякі речі преподобного реставрували і виставили в монастирському музеї. 20 травня 2015-го святі мощі ми поставили в раці, виготовленій у майстерні румунського патріархату. Ця знахідка
є великою радістю як для румунського, так і для українського народів. Після відходу старця його справа не припинялася ні на мить. І знайшла розвиток та благодатні плоди в стараннях його учнів. Заповіти преподобного твердо торували шлях у діяннях наступних поколінь. І сьогодні, через віки, лунає до нас його заклик. Благаю і прошу вас від усієї душі. Майте безсумнівну віру до отецьких книг і до тієї науки, що в них. Бо вона в усьому згідна з Божественним Писанням і з думкою всіх вселенських учителів і всієї Святої Церкви. Є правдиве наставляння монахам, хто прагне спастися. Тому й ви держіться святоотецької науки. Утікайте і стережіться тих, хто ганить книги богоносних отців наших.